Зробити світ чистішим і затишнішим вирішили містяни в одному з районів Києва. Люди самоорганізувалися і взяли благоустрій до своїх рук. Що з цього вийшло, бачила Магда Кривов'яз. Тут були кусти, мусор, грязь, і потрібно просто було убрати. Взяти і зробити. Під таким гаслом містяни тут роблять все. Ремонтують дороги, будують дитячі та спортивні майданчики, приводять до ладу берег. Ось цей пляж кілька років тому був у жахливому стані. Звідси вивезли понад 20 вантажівок сміття. Тепер тут чистий пляж і купа вдоволених дітлахів. Я вже тут живу більше 20 років. Були сплошні кусти, і в кустах куча мусора. Ну, було немножко пісочка, і от дітки там ми якось так ютились. А тут раніше були кущі, закинутий сарай і цілковитий безлад. Однак місцеві вирішили, все це потрібно прибрати і облаштувати дитячий майданчик. Півроку роботи, і тепер дітлахам є де гратися. Невероятное количество мусора пришлось вывести. Четыре дня работала техника тяжелая. И вот сегодня мы имеем уже цивилизацию, которая позволяет и любоваться природой, отдыхать. Зробили і освітлення. Тепер увечері тут і гуляти не страшно. Місцеві кажуть, щоб усе змінити, достатньо було одного активіста. Такою людиною для них став Валерій. Він створив групу у Фейсбуці, і відтоді почалися зміни. Ми вже звикли і знаємо, що якщо там хтось пише пост і говорить, ребят, у нас є ось такий вопрос, давайте зберемося, у нас період цвітення амброзії, давайте вийдемо в суботу і вирвемо амброзію для того, щоб наші діти не дихали. І дуже легко збираються 10, 20, 30 чоловік для того, щоб вирішити ці проблеми. Крім того, тепер тут всі один одного знають. Постійно збираються на толоки, генерують ідеї та просто спілкуються. Недавно ми тут живемо і раніше так не особо знайомі були, а тепер всіми участками ходимо по вечорам на пляж. Втім, відпочивати місцеві активісти не збираються. Тепер вирішують, як очистити ще й сусідні водойми, аби і там було безпечно купатися. Вони переконані, їм усе вдасться. Магда Кривяз, Даніель Косаковський, новини, телеканал «Інтер».